Вітаю глядачів телеканалу ЮАСУМИ. В ефірі програма «Тема дня». Сьогодні регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги презентував платформу WikiLegal Aid, створену за принципом Вікіпедії. Навіщо її створили, яка інформація там є, які документи можливо, про це будемо говорити сьогодні. А також поговоримо про право на безоплатну вторинну правову допомогу та як нею користуються на Сумщині. Сьогодні зі мною у студії Олексій Рибалка, начальник відділу забезпечення роботи контактного центру регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Сумській області. Вітаю вас, пане Олексію, у нашій студії. Отже, найперше поговоримо про цю новостворену базу, платформу, для кого вона створена, як нею користуватися, чи безплатно це, чи доступно це. Будь ласка. Так, ну я хотів би почати з того, що зазвичай пошук в інтернеті – це дуже невдячна робота, тому що дуже багато джерел різних, дуже багато інформації, яку потім складно звести докупи, особливо, якщо це правова інформація. І що важливо, що вона може бути актуальною, може бути неактуальною, тому що у нас законодавство дуже часто змінюється, і як наслідок інформація, яка ще місяць тому була актуальною, сьогодні вже може втратити свою актуальність. Саме тому, зокрема, із цих причин, 2 роки тому, у 2016 році, була створена платформа, довідково-інформаційна платформа правових консультацій WikiLegal Aid. Вона була відкрита для працівників, співробітників системи безоплатної правової допомоги, і, відповідно, самі працівники її наповнювали, оновлювали, актуалізували, ну і користувалися. Тому що необхідно було логін, пароль ввести, щоб мати доступ до... Внутрішня інформація, так? Так, це була як внутрішня інформація. Тобто кожному був персональний логін, пароль, і він під цим логіном, паролем міг вийти, міг як скористатися цією системою, так і внести відповідні коригування до статей, до консультацій, якщо в цьому була необхідність. Протягом цих 2 років вона створювалася, удосконалювалася, і от сьогодні ми вже по всій Україні її презентуємо для широкого загалу. В чому взагалі родзинки такі, особливості цієї системи, правової системи? Ну, по-перше, зрозуміло, що вона потрібна для того, щоб отримати відповідь на правові питання, на актуальні правові питання. Вся інформація в платформі систематизована. Тобто по галузям права розбити всі статті, консультації створені у формі статей по аналогії. Я, до речі, хочу сказати нашим глядачам, що ми можемо вивести на екран, як виглядає власне ця платформа. Попрошу режисера, а ви поки розповідайте. Можна буде наглядно просто подивитися. Консультації в цій платформі створені по принципу Вікіпедії, тобто кожне питання має свою статтю. Ця стаття вміщена в тій чи іншій категорії. Це може бути по галузям права, по суб'єктам звернень, по суб'єктам розгляду питань. Це дуже зручно, зокрема, для пошуку. По-друге, ця система, ця платформа характеризується актуальністю. Тобто інформація, яка вміщена у статтях, постійно оновлюється і актуалізується. Ну, таки, з огляду на мінливість нашого законодавства. І наші співробітники, наша експертна група, про яку я трошки пізніше розкажу більш детально, працює над тим, щоб слідкувати, щоб ця платформа завжди була актуальною. Крім того, ми вже можемо говорити про те, що інформація, яка викладена в тій чи іншій статті, вона є вичерпною. Тобто, як правило, вона включає в себе всі суттєві особливості того чи іншого питання і дозволяє вже особі, будь-то юрист, будь-то і пересічний громадянин, зробити якийсь висновок з приводу цього питання і вже зорієнтуватися, яким чином йому діяти в тій чи іншій ситуації. Ну і на сам кінець, але це, мабуть, один з найважливіших, взагалі, одна з найважливіших рис цієї системи – це її доступність. Тобто для того, щоб дійти, достатньо мати доступ до інтернету і, відповідно, можна навіть зі смартфона зайти і ознайомитися з нею, відкрити необхідну статтю. Тобто WikiLegal Aid – це просто. Тому що пошук інформації дуже спрощено і можна знайти навіть, ну, не маючи особливих навичок роботи в інтернеті. Це безкоштовно, тому що вона абсолютно відкрита, це звичайний інтернет-сайт, на який можна зайти і отримати відповідну інформацію. Ну і відповідно вона, ну, таки відкрита з сьогоднішнього дня для всіх, тобто будь-то студент-правник, чи практикуючий юрист, чи пересічний громадянин, вони можуть скористатися цією
платформи. Ось дивіться, із того, що ви сказали, так, я для себе виокремила такий момент. Ну, в принципі, дуже великий відсоток українців користується інтернетом. Там проводили дослідження на початку року 58% українців. Дослідження навіть я собі записала Via Social, міжнародне агентство. На початку року вони проводили дослідження, і от майже 60% населення користується інтернетом. Тобто, в принципі, знайти інформацію, яка є в цій базі даних, її можна. Так, але от ви сказали про те, що інформація оновлюється. Тобто, якщо на якихось сайтах з'являється, на якихось ресурсах з'являється інформація, її так часто не оновлюють, тобто інформація може застаріти, у вас інформація оновлюється. Ким оновлюється? Чи це лише ваші співробітники, чи, можливо, юристи, будь-які юристи практики? Значить, створена серед працівників системи безоплатної правової допомоги, створена експертна група. Це досвідчені користувачі даної бази, які мають певний теоретичний і практичний досвід тих чи інших питань. За ними закріплюються відповідні теми, відповідні напрямки, в яких вони працюють. І вони слідкують вже за тим, щоб дані статті по їх напрямку були актуальні. Наприклад, за мною закріплено земельне право. Я відповідаю за на рівні з іншими нашої групи працівниками, відповідаю за статті по земельному праву. Скільки, до речі, у вас працівників, ви кажете, з нашої групи? Значить, взагалі експертна група, вона охоплює з усіх областей. Присутні тут працівники, які працюють в системі безоплатної правової допомоги. За земельне право у нас відповідально 3 чоловіки. Тобто 3 чоловіки розбиті. Це в Україні чи в Сумах? Це по Україні. Це все українське, так, це по Україні. Ну, хотів би зазначити, так, похвастатися, із 20 чоловік, які включені до цієї експертної групи, 6 чоловік із Сумської області. Це 3 чоловіки з регіонального центру нашого і ще 3 чоловіки із місцевих центрів – із Сумського, із Охтирського. Угу. Дивіться, право для всіх одне, але юристи застосовують на практиці по-різному. Якщо, наприклад, у вас є стаття, це до практичності використання цієї системи. Якщо, наприклад, юрист, який не працює з вами, можливо, адвокат, у якого своя практика, читає матеріал, те, що шукає, і бачить якусь невідповідність, або, на його думку, помилку, або там щось потребує уточнення, він може до вас прийти і сказати, от, будь ласка, в мене є така думка, виправ. Те відредагуйте, я не знаю, чи ні. Чи це така закрита система? Ну, справа в тому, що ми тільки за зворотній зв'язок, тому всі користувачі, особливо юристи, адвокати, які мають вже доволі таку нормальну таку практику в тих чи інших питаннях, ми готові до зворотнього зв'язку, ми готові їх вислухати. Але знов-таки треба розуміти, що чи це буде його точка зору, чи це позиція, чи це буде підкріплена якимось нормативно-правовим актом, який, можливо, не звернули увагу під час написання цієї статті. Тобто це вже буде тоді дивитися і залежно від того, яка це саме точка зору особиста, чи об'єктивна, чи суб'єктивна, тоді вже буде прийматися рішення, чи необхідно вносити зміни до цієї статті, чи краще не треба. Я дивилась презентацію, там зазначено, що ця платформа, вона створювалася за досвідом інших країн. Які це країни, можете сказати, наприклад, у кого переймали досвід? Є схожа система в Канаді, в окремій провінції, але там вона конкретно окреслені окремі напрямки. Тобто там не загальні галузі права, так як у нас. Тобто у нас там доволі широкий перелік галузі права. Він більш короткий, і вона, знов-таки, трошки скороченіший вигляд має, і безпосередньо тільки такі найбільш такі практичні затребувані питання використовує. Наша система, вона є більш розширеною, тобто у нас більше галузей права охоплено. І відповідно, на мою думку, наша система є зручнішою у використанні, тому що Вікіпедія, цей двіжок Вікіпедії, він загально визнаний зручним. І
пошук і взагалі сам інтерфейс сприяє тому, що пошук інформації доволі зручна штука. Ну, я так трошки покористувалася, так, перед ефіром. Власне, що я для себе там відмітила, так, що є інформація, якщо ти вводиш якесь слово, так, ну, мене там хвилює, як ви кажете, земельне право чи спадщина, чи там щось інше, написано, куди я можу звертатися, до яких інстанцій, так, власне, куди мені йти. Таким чином ви собі спрощуєте роботу трохи, чи не так? Тобто, якщо до вас приходить людина, вона до цього не знала, куди їй йти, як вирішується питання, то таким чином вона трішки ознайомлюється вже конкретно. Тобто є такий момент, так, що ви собі трошки спрощуєте роботу. Я і про документи я хотіла запитати, про зразки документів, хто їх розробляв, там теж такі є. Значить, з приводу спрощення роботи. Я б сказав, бо ми більше спрощуємо життя пересічних громадян, які, можливо, не мають часу на відвідини місцевого центру або бюро, які, можливо, не мають достатнього часу, або, можливо, не можуть формулювати свої питання і не мають можливості зателефонувати на наш контактний центр, проконсультуватися. Вони можуть зайти в інтернет і вже попередньо мати уявлення, і це, зокрема, допоможе їм формувати саме питання, тому що дуже велика робота ще юриста з клієнтом – це щодо формування питання. Треба зрозуміти, що людині потрібно, яка в неї проблема, як її вирішити. А друге питання, яке ви задавали. Про документи, бланки документів. Бланки документів. Бланки документів, ну, там, як і процесуальні документи, це позовні заяви, так і непроцесуальні, це заяви звернення. Це бланки, які використовують наші працівники під час виконання своїх трудових обов'язків, під час представництва інтересів клієнтів в суді, які готові добровільно, скажімо так, документи, які фактично є їхньою інтелектуальною власністю. Вони її поширили, щоб потім ми ж такі, ну, такі, як працівники такі ж, як і вони, а також і інші пересічні громадяни, не могли скористатися цими бланками. Тобто це все вони в основному перевірені на практиці, які вже пройшли ті інстанції, куди вони повинні бути спрямовані. І, відповідно, ними можна сміливо користуватися. Ну, принаймні, людина научно розуміє, як це виглядає, яка інформація там має бути, так їй не доведеться повертатися додому, потім приходити ще раз до вашого центру. Глобальна ціль створення цієї платформи, вона яка? Ну, от що ви хочете побачити через рік, через два, через п'ять? Глобальна ціль – це поширення доступності правової допомоги для громадян. Тобто зараз це наступний етап, можна сказати. Якщо перед цим у нас був етап, це відкриття нашого контактного центру, коли мої працівники почали консультувати по телефону людей з віддалених куточків, де відсутнє бюро із сіл, можливо. А зараз уже це спрощує ще більше доступ, тому що людина може будь-який час доби відкрити, зайти в інтернет, відкрити відповідну сторінку і отримати інформацію. Крім того, дуже важлива ця платформа для обміну досвідом безпосередньо вже між юристами, як в системі безоплатної правової допомоги, так і іншими практикуючими юристами. Тобто ми можемо, вносячи інформацію різну у ці статті, передавати ці знання іншим особам, яких, можливо, там трошки інша практика, але вони можуть користуватися далеко від регіону, можуть бути різні і судова практика, можуть бути відрізнятися і право застосування. Тому, користуючись цими статтями, цією платформою можна буде застосовувати вже безпосередньо у себе. Олексію, з приводу, можливо, кількості є інформація, не знаю, чи важливо це, яка є в цій платформі, так? Це якась визначена кількість статей, чи будуть, чи планується додавати туди нові рубрики, от в такому плані, чи вона статично змінюється? Ні, Wikilegal Aid – це живий організм. Організм, який розвивається, росте, і відповідно він відчуває температуру в суспільстві. Тому що якщо є якесь актуальне питання, то одразу ж ми вживаємо всіх заходів, щоб висвітлити його у платформу. Тому зараз, на даний момент, там вже знаходиться більше 1400 статей.
вони будуть поступово збільшуватися кількість, ну і основне, вони будуть актуалізуватися, тому що, знову таки, 1 січня 2019 року, наприклад, у нас зміни в земельному законодавстві вступають. Як тільки це 1 січня наступить, нам доведеться одразу відповідно актуалізувати ті статті. Тому що людина вже 3-4 січня зайде, вже вона буде бачити неактуальну інформацію, якщо ми не внесемо відповідні зміни. Тому в будь-якому випадку вона буде розвиватися, рости, і я думаю, це доволі таки зручна штука для пересічних громадян, ну, яким може бути складно іншими способами отримати праву інформацію. Я ще хочу поговорити з вами про роботу, власне, вашого центру, регіонального центру. Так, наскільки я розумію, то ось ці статті – це найголовніші питання із тих, які надходять від людей до вашого центру, до всіх регіональних центрів, не тільки в Україні. Власне, хочу, аби ви нагадали нашим глядачам, які люди мають право на безоплатну вторинну допомогу категорії населення, які так, як звернутися, з якими, можливо, є у вас практичні якісь кейси, історії, які найчастіше трапляються в вашій практиці? Ну, по-перше, я хотів би розподілити. Є у нас існує таке поняття, як безоплатна первинна правова допомога і безоплатна вторинна правова допомога. Безоплатна первинна правова допомога, тут мається на увазі права інформація, консультації, роз'яснення справових питань. Ну, грубо кажучи, це коли клієнт підходить до юриста, спілкується з ним, отримує одразу інформацію і на цьому, в принципі… Тобто, нова платформа частково виконуватиме цю функцію тепер, так? Так, це буде безоплатна первинна правова допомога. На безоплатну первинну правову допомогу у нас мають абсолютно всі – громадяни України, іноземці, особи без громадянства, звернувшись до нашого місцевого центру або бюро, або на наш номер телефону 0800 213 103 гарячу лінію, вони можуть отримати первинну правову допомогу. Безоплатна вторинна правова допомога – це вже наступний рівень. Вторинна правова допомога мається на увазі представництво інтересів в суді, захист в кримінальних провадженнях і складання процесуальних документів, тобто це різноманітних позовних заяв, клопотань тощо. На безоплатну вторинну правову допомогу мають окремі категорії осіб, мають право. По-перше, це така найбільш поширена категорія, яка користується цією безоплатною вторинною правовою допомогою. Це особи, які за останні 6 місяців мають дохід, що не перевищує 2 прожиткових мінімумів доходів громадян. Наступне – це учасники бойових дій, внутрішньопереміщені особи, які, вже маючи цей статус, вже автоматично стають суб'єктами, особами, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Крім того, до категорії осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, навіть інваліди, якщо, ну, таки їхня пенсія або соціальна допомога для осіб, які не мають права на пенсію, не перевищує 2 прожиткових мінімуми для непрацездатних осіб. Діти обов'язково, у нас буквально нещодавно, в минулому році відбулися зміни, які передбачають право кожної дитини на безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто вона може звернутися як через законного представника, через батька, матір, або може особисто не звертатися, якщо є підстави для такого. Ну і особливо хотів би відмітити, що особи, які постраждали від домашнього насильства, теж мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Тобто, якщо в них є відповідно документ, який підтверджує, наприклад, поліція, що вона звернулася відповідною заявою, то вона вже претендує на безоплатну вторинну правову допомогу. От серед цих категорій, які ви назвали, можете, можливо, є про що говорити, власне, на Сумщині, в місті Суми, в обласному центрі, які, представники якої категорії найчастіше звертаються? Найчастіше це якраз особи, які за останні 6 місяців дохід яких не перевищує 2 прожиткових мінімуми. Тобто, ну, крім того, в певний період зверталися багато учасників бойових дій, внутрішньопереміщених осіб, яких теж часто виникають питання, які необхідно вирішувати, в тому числі і в судовому порядку. У нас зараз воєнний стан. В зв'язку з цим приходять до вас люди з питаннями, з консультаціями чи ні? Ну, безпосередньо до нас на лінію контактного центру часто звертаються з питаннями, ну, такими практичними питаннями, тому що люди не зовсім розуміють, що це таке. Наприклад, до нас звернулися з таким питанням, чи буде договір купівлі-продажу квартири, укладений під час дії воєнного стану, може бути визнаний недійсним. Тобто ми, звісно, сказали, що воєнний стан ніяким чином не впливає на договірні відносини в даному випадку.
Звертається взагалі за роз'ясненнями, що це таке, яким чином плине, може вплинути на життя людей. Тобто, в принципі, питань багато. Угу. А якщо говорити про обласний центр, про райони, питання приблизно однакові чи є своя специфіка, відрізняються? Приблизно однакові. Є специфіка своя, якщо вже брати по областям. Ну, нещодавно у нас була сформована карта правових потреб. Ви можете побачити її на сайті legalaid.gov.ua, зайти подивитися. І там по областям якраз відмічено, де які найбільш поширені питання, найбільш поширені звернення. І в нашому випадку, можна сказати, що найбільш поширені – це спадкове право, і земельне, оформлення земельних ділянок, прийняття спадщини, яка містить земельні ділянки, передача земельних ділянок в оренду, тобто такі багато. Можливо, є якісь приклади наших там сусідів, інших областей, і що у них цікавого? Не згадаєте? В принципі, воно якраз так більш-менш співпадає, ну от якраз от земельні ділянки, спадкове і особливо аліменти. Якщо брати сімейне право, ще дуже актуальне питання щодо сплати аліментів, тому що нещодавно були внесені зміни до законодавства. Ми теж про це говорили в темі дня протягом року не раз. Так, і відповідно дуже часто звертаються до нас на контактний центр в тому числі. Я хочу сказати, що ми поцікавилися думкою, як працює ваш центр, чи працює взагалі система безоплатної вторинної правової допомоги. Власне, у Наталії Єсіної, вона координаторка правопросвітнього напрямку приймальні Української Гельсінської спілки з прав людини. Будь ласка. Громадська приймальня Української Гельсінської спілки минулого року взяла участь у загальнонаціональному моніторингу місцевих центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги. І цей моніторинг відбувався за підтримки USAID в рамках програми «Нове правосуддя», тобто досліджувалися усі місцеві центри по всій Україні, у тому числі на Сумщині. Ми були відвідали усі центри в Сумській області, це були центри Шостки, Ахтирки, Сум і Конотопа. Досліджували доступність, якість спілкування, якість надання консультацій, зрозумілість консультацій, ну, тобто можливість залишення відгуків від клієнтів. Тобто усі такі загальні питання були, які надають нам можливість зрозуміти, чи задоволені залишаються клієнти. Також ми досліджували проведення інформаційно-просвітницьких заходів, спілкувалися з журналістами, наскільки відкрита є ця система. Ну, взагалом, є окремі питання до місцевих центрів в Сумах і Шості, але в цілому діяльність системи БПД в Сумській області відповідала стандартам моніторингу, який ми провели. Ми будемо проводити далі моніторинги і вже звернемо увагу на бюро правової допомоги, тобто це були досліджувалися тільки центри, а ми ще будемо досліджувати бюро. І загалом були зауваження певні по спілкуванню з клієнтами і по доступності інформації, поданій різноманітності інформації, яка подається на інформаційно-просвітницьких заходах. Олексій, у нас залишається небагато часу. Хочу вас запитати, попросити, аби ви нагадали нашим глядачам, що вони мають знати, які документи у них мають бути, можливо, ще щось важливе, коли вони йдуть до вас або телефонують. Будь ласка. Ну, по-перше, хочу сказати, що в будь-якому випадку перед зверненням до місцевого центру або до бюро можна подзвонити на наш телефонний номер, і наші оператори можуть вже загальну інформацію надати, щоб людина вже йшла, вже більш-менш сформульоване в неї питання було. Можливо, навіть буде достатньо лише телефонної розмови, людина зрозуміє свою проблему і шляхи її вирішення. Але якщо вже питання потребує вивчення документів або дослідження якихось підзаконних нормативно-правових актів, то ми тоді надаємо адресу відповідно, і вона звертається до місцевого центру або до бюро, за її місцезнаходженням, де її найзручніше. З собою обов'язково треба мати паспорт і ідентифікаційний код. Це основні документи, які потрібні для того, щоб отримати первинну правову допомогу.
У випадку, якщо вже буде йти питання про отримання вторинної правової допомоги, тоді вже в кожному конкретному випадку наші спеціалісти в місцевому центрі або бюро пояснюють, які саме документи треба зібрати. Тобто, якщо в випадках це, якщо звертається учасник бойових дій, то тут буде достатньо його посвідчення. Якщо внутрішньопереміщена особа, відповідної довідки. Якщо особа, це, яка за попередній період отримала дохід, що не перевищує 2 прожиткових мінімуми за останні 6 місяців, то там теж треба буде зібрати в повноважених органах інформацію про дохід цієї особи. Хочу також сказати нашим глядачам, нагадати, що окрім регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги, є ще місцеві. Зокрема, у нас їх 4. Маємо інформацію, будь ласка, на екран. Тобто це Конотоп, Охтирка, місто Суми та Шостка і Сумський регіональний центр, так? Там є телефони і адреси. Олексію, хочу подякувати вам за сьогоднішню розмову. Сподіваюся, ми через рік, через два зустрінемося і поговоримо про ту платформу, яку презентували сьогодні. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні говорили про безоплатну вторинну правову допомогу, про новостворену і презентовану платформу Wikilegal Aid. Користуйтеся. Допомога правова доступна кожному в нашій країні, так, принаймні на первинному і частково на вторинному рівнях. Дякую, що були з нами. Залишайтеся з ЮАСУМИ.